Доброго дня, шановні присутні! До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми відлуння пісенної творчості українських січових стрільців в умовах російсько-української війни. Надбання народу часто виливається у створення пісень, які є відображенням тої чи іншої реальності авторів. З плином часу ми забуваємо про звучання наших давніх українських пісень, в тому числі стрілецьких та повстанських. Та друге життя їм нині дають сучасні виконавці, які переспівали давно відомі тексти та додали на них нове звучання. Особистим внеском у дослідженні є те, що здійснена спроба комплексного дослідження та аналізу пісень українських січових стрільців у новому звучанні та репертуарі сучасних виконавців. На початку ХХ століття українські січові стрільці створили унікальний пласт пісенної творчості. Їхні маршові, жалібні, ліричні, жартівливі твори виконували важливі функції під час національно-визвольних змагань, гуртували, піднімали бойовий дух, утверджували свої патріотичні ідеали. Серед найвідоміших того часу варто згадати: «Ой, у лузі червона калина, чуєш, брате мій, журавлі, при каноні стояв. Ой, на горі на Маківці». Всі вони створювали під впливом козацьких чи народних українських традицій та увійшли до Золотого фонду української культури. Першими авторами стрілецьких пісень були безпосередньо учасники війни: Михайло Гайворонський, Левко Лепкий, Роман Купчинський, Антін Лотоцький, Микола Огрин Безгрішний, Антін Бендюк, Богдан Крижанівський, Григорій Друг. Музику для них створювали Михайло Гайворонський, Роман Купчинський та Левко Лепкий. За радянських часів довгий час пісні УСС були заборонені, призабуті або ж виконувалися таємно. Зі здобуттям незалежності України вони почали з'являтися у репертуарі різних відомих українських виконавців та вокальних капел. В умовах нинішньої війни стрілецькі пісні повертаються до нас у нових обробках та аранжуваннях. Вони вирізняються інструментальною обробкою, музичним супроводом, ритмом, темпом виконання. Українські гурти та виконавці змінюють їх відповідно до викликів часу, поєднуючи традиційну основу з такими сучасними музичними напрямами, як етно, рок, джаз, поп тощо. Для прикладу, «Журавлі, чуєш, брате мій», написані ще у 1910 році Богданом Лепким. Це стрілецька пісня, яку вважали народною. Співаки Іван Наві та Марина Круть переспівали «Журавлі», вклавши сюди сучасне звучання мінорних нот. На початку війни 2014 року першими, хто започаткував масштабне відродження стрілецьких пісень доби Першої світової війни в сучасних обробках, став лідер гурту «Воплі Водоплясова» Олег Скрипка. Колективу вдалося відродити марш січових стрільців «Ой, у лузі червона калина», «Гей, соколи» тощо, обробивши їх у сучасному стилі неоетнорок. Хотілося б звернути увагу на пісенну творчість пікардійської терції. Понад 100 років тому український композитор Михайло Гайворонський створив стрілецьку пісню «Йде січове військо». У ці дні гурт створив сучасне прочитання цієї пісні. Тепер вона називається «Іде українське військо». Аби стрілецька пісня звучала по-новому, співаки додали до неї новий куплет «Іде українське військо», «З витяги година», «Як поборем ворогів», «Все буде Україна». Національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» в рамках проєкту «Прийняття» працює над пошуком вкрадених Росією текстів та музики українських поетів, виконавців, композиторів. Таким чином повертає цим пісням їх унікальне звучання. У 2022 році вони для загалу презентували стрілецький хіт періоду Першої світової війни та національно-визвольних змагань «Розпрощався стрілець із своєю ріднею». Пісня не зникала з поля зору ні на мить, принаймні на заході України. Проте її поцупили росіяни та видавали за пісню Червоної армії. Митці, мародери Дятло і Коваль підкоректували текст та перекладали російською. У репертуарі капели «Дударик» присутні козацькі, стрілецькі та повстанські пісні: «Гей, літавр, літай сизий», «Ой, сів пугач на могилу», «Гей, була мене коняка». Соліст гурту «Бомбокс» Андрій Хлемнюк на початку повномасштабного вторгнення на центральній площі Києва відродив українську повстанську пісню «Червона калина». Цим він надихнув не лише тисячі українських людей на протистояння російській навалі, а й іноземних виконавців на переосмислення та переспів «Червоної калини» на новий манір. Вона стала справжнім народним гімном українського народу. Сьогодні вона звучить за кордоном різними мовами. Ці новітні версії додають класичним творам актуальності, резонують сьогоденням. Вони слугують піднесенню патріотичного духу українців, нагадують про героїчне минуле в контексті нинішньої боротьби. Окрім старих пісень у новому виконанні, сучасні митці активно творять і
зовсім новий пласт військово-патріотичних творів. Вони присвячені героїзму українських захисників, подіям війни, тузі за миром, батьківщиною, рідною домівкою, вірі в перемогу. Прикладами таких нових стрілецьких пісень можуть бути «Стефанія» гурту «Калош», «Оркестра», «Героям слава» Олег Скрипки. «Україна переможе» Олександра Пономарьова та інших артистів. Вони містять прямі чи опосередковані відсилання до пісень чоловіків. У тематиці, образах, мотивах, ідеях такі пісні виконують важливі функції консолідації суспільства, підтримки бойового духу військ та цивільного населення. Як бачимо, традиції стрілецької пісні часів національно-визвольних змагань живуть і сьогодні, як у нових інтерпретаціях класичних творів УСС, так і в оригінальних сучасних композиціях про події російсько-української війни. Це дає поштовх для піднесення патріотичного духу українців. Вони підтримують наш народ, мотивують на боротьбу проти підступного ворога. Вони набувають нового звучання, нової обробки змісту. Це ми відчули та почули, коли аналізували вище згадані пісні. В умовах сьогодення надзвичайно важливо поширювати та популяризувати ці пісні серед підростаючого покоління, організовувати пісні, фестивалі стрілецької та повстанської пісні по всій Україні та за кордоном, створювати нові сильні твори, ділитися зі світом творчим надбанням українського народу. Дякую за увагу!